в інші міста, в інші країни. І знаєте, що найголовніше для мене, що нас ніхто не називає refugee, тому що ми гості, і ми самі себе не асоціюємо з біженцями. Ми просто всі українці приїхали ненадовго, дякуємо за гостинність, але ми всі знаємо, і я впевнений, що ми повернемося в нашу країну. Ви всі повернетеся, коли там буде спокійно, коли можете повернути своїх дітей. І я написав цю пісню саме про нас, про українців, які зараз не вдома, але хочуть повернутися. Тож, поїхали. Дякую.